В державі війна. Тисячі загиблих за 2 роки війни. В державі тисячі і мільйони пенсіонерів, що помирають з голоду. В державі сотні тисяч хворих дітей, які помирають. І ось 50 мільярдів, які можуть порятувати їх всіх. І в цей час дивно мені, коли дехто цілими фракціями, зливаючись в екстазі, в обіймах зі зрадниками з опоблоку, говорять, що цих грошей не потрібно, хай вони залишаться Януковичу. Я не можу цього зрозуміти. А можливо, ви не хочете тому, що вам хтось вказівки такої не дав? А можливо, ви не хочете за це голосувати, що боїтесь за свої шкури, що, можливо, хтось з вас теж колись попаде під дію цього закону? Я ніколи не крав і не збираюся красти. І мені байдуже, чи за крадіжку будуть давати 5 років чи 50 років. Бо я не збираюся красти. Народи України, я вас дуже прошу, всі пенсіонери, батьки хворих дітей, батьки загиблих, жінки загиблих, подивіться уважно зараз, хто не буде голосувати за цей закон. Запам'ятайте їх. І якщо колись ви мені дасте волю, я вам обіцяю, що жодне оце депопадло, яке за вас не проголосує, не уникне найсуворішого покарання. Слава Україні! Ганьба зрадникам! Що? Боритесь за звання Героя Росії з рук Путіна? Те, що ви робите, це на втіху Януковичу, на втіху Путіну, ну не на втіху українському народу, про любов до якого ви так розпинаєтесь, зрадники.